Мої вітання глядачам каналу «Віта». Про події чистого четверга розповідають наші репортери. Тож дивіться і слухайте. Депутати облради голосують за мир, під стінами чубляться. Губернатор отримав заступницю. Анталія знижує ціни на відпочинок українцям. До керівництва українською державою з вимогою якнайшвидшого проведення антитерористичної операції із залученням Збройних сил України звернулися сьогодні депутати Вінницької обласної ради. Крім того, нагадали Великобританії та Сполученим Штатам про обов'язок зберігати територіальну цілісність України відповідно до Будапештського меморандуму. В цей час під стінами самої обласної ради відбулася бійка. Кулаками з'ясовували стосунки, люди в масках та самооборона. Як наслідок, розбиті голови та відправка буйних до райвідділку. Сесія облради супроводжувалась бійкою біля входу в адмінбудівлю. В той час, як депутати розглядали економічний пакет питань, за словами свідків, до приміщення прийшло близько трьох десятків молодих людей в медичних масках та балаклавах. Дізнавшись про це, Вадим Кудіяров вирішив з'ясувати, хто вони. Достоменно не зміг, потрапив під гарячу руку. Суть конфлікту, я знаю одне, що прийшли молоді люди, які хотіли розібратися з ситуацією, чому не пускали журналістів, напевно, вас теж спочатку не пускали, да? Ось, чому не пускали журналістів на сесію обласної ради, чому не пускали помічників, простих громадян, які хотіли бути присутніми на сесії обласної ради, деякі із робочих питань, і розібратися в цій ситуації. В приміщення людей в масках не пустили самооборонівці. Коли побачили натовп, повідомили міліції. Разом з правоохоронцями намагались дізнатись, хто і навіщо прийшов під адмінбудівлю. Зробити це мирно не вийшло. Попросили в одного із них витягнути руку з кармана. Коли він виймав руку з кармана, ми побачили там щось наподобие випало з кармана, щось наподобие димової шашки або взрив пакета. От. Тоді працівник міліції сказав затримати їх. Їх самооборона оточила в кільце, вони почали агресивно себе вести, почали розбігатись. Ми затримали з працівниками міліції, затримали декількох їх. В ході товкотнечі більшість молодиків розбіглась, міліція затримала шістьох і доправила до відділку. Разом з самообороною взялись шукати решту. Запідозрили, можуть ховатись у внутрішньому дворі держадміністрації. Там у окремому будинку осів народний трибунал, біля нього і виник ще один конфлікт. Чомусь на якихось підставах охороняють вхід в приміщення народного трибуналу від народного трибуналу. Зараз міліція проводить слідчі дії, огляд місця події, опитує очевидців, свідків даних подій. На даний час ми намагаємося з'ясувати, чи є конкретно в даному будинку особи, які приймали участь у вчиненому правопорушенні біля облдержадміністрації. Однак ми не можемо з'ясувати поки для себе. Некий Юрій Хот представився власником даного приміщення, Юрій Павленко. Однак він поки ніяких документів не надав на дане приміщення. Має надати найближчим часом, як пояснив його адвокат Полій. Якщо він надасть нам дозвіл офіційний і він доведе, що він власник, на законних підставах знаходиться в даному приміщенні, ми проведемо огляд за участю працівників міліції, їхніх представників. Невдовзі адвокат Юрія Павленка пред'явив правоохоронцям угоду про оренду. Огляд приміщень провели, але нічого підозрілого не знайшли. По факту бійки біля облдержадміністрації порушили кримінальне провадження. А в цей час у міському райвідділку затриманих молодиків допитали слідчі. Були затримані 6 громадян, один 17 років, остальні до 20. Ці мешканці міста Вінниці, які себе називають футбольними фанами. Було вилучено димова шашка і петарди. Поки проводиться розслідування. Всіх шістьох з міліції відпустили. Правоохоронці порушили кримінальне провадження по факту хуліганства. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». А вже за кілька годин ситуація повторилася під стінами мерії. Тут також зібралось кілька десятків людей, але вже без масок. Їх провів Юрій Павленко. Під його проводом вони намагалися потрапити в приміщення міської ради. Однак вхід заблокували працівники виконкому та представники громадських формувань, що разом з міліцією контролюють правопорядок в місті. Ви представились, хто ви? Я Надія. Як гості? Я чому спрашиваю, представляйте, що ви? Я ж не буду представити. Я буду вам. Що за канал?
І від сьогодні у губернатора новий заступник – жінка. Це Людмила Щербаківська, голова обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Про це стало відомо під час сесії облради. Розмови про призначення Щербаківської точилися давно, але чекали погодження її кандидатури згори. Сьогодні під час сесії обласної ради голова ОДА Анатолій Олійник офіційно оголосив Людмилу Щербаківську як свого заступника. Тепер новоспечена чиновниця займе крісло Любові Спірідонової і опікуватиметься освітою, медициною, соцзахистом та культурою області. До речі, тиждень тому Людмила Щербаківська стала начальником виборчого штабу кандидата у президенти Юлії Тимошенко. Як повідомляє громадянська мережа «Опора», свої передвиборчі штаби в області сформували ще три учасника президентських перегонів. Їх також очолили вінничани. Юрій Мельник – начальник відділу з питань оборонної роботи Вінницької обласної державної адміністрації. Начальник виборчого штабу Анатолія Гриценка. Григорій Заболотний – народний депутат України. Начальник виборчого штабу Петра Порошенка. Олексій Фурман – народний депутат України. Начальник виборчого штабу Олега Тягнебока. Шестеро вінничан звернулися за матеріальною допомогою як учасники Євромайдану, що постраждали під час протистоянь у Києві. Нагадаємо, рішення про фінансову підтримку сімей загиблих та поранених у столиці вінничан міська рада прийняла у лютому. Родині 30-річного героя Небесної сотні Максима Шимка вже перерахували 100 тисяч гривень, по 25 тисяч на лікування та реабілітацію отримали двоє майданівців, ще стільки ж наразі очікують на виплату. І ще дві справи розглядаються в комісії. Для оформлення матеріальної допомоги людям необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики, обов'язково відкрити банківський соціальний рахунок і зібрати документи, в тому числі довідку із лікувального закладу. Де зазначено, що було нанесено чи травма, чи поранення, чи контузія. Саме в період з 30 листопада по 22 лютого 2014 року. От саме оця довідка із лікувального закладу, вона має найбільш вирішальне значення. Якщо ми подивимося довідку, там чітко зазначено, що це, наприклад, було там поранення правого ока в період такий-то, такий-то, і довідка з лікувального закладу, зокрема, от, наприклад, у мене шпиталь Майдану. Це ще не все. Далі у випуску розкажемо. Дітей навчали великоднім премудростям. Вінничанам дозволять водні процедури. Якщо українець відпочинеш дешевше, турецькі готельєри надають вітчизняним туристам та туркомпаніям бонуси – знижки на проживання та послуги від 10 до 20%. Як відзначають експерти, загалом пропозиції для українців дешевші за ті, що отримують росіяни та білоруси. А тепер вже й мешканці Криму. Турецькі туроператори порахували – у минулому році на їхніх курортах побувало більше як 700 тисяч українців. Наша країна потрапила в топ-десятку держав, чиї туристи відвідали Туреччину. А ось у вінничан своя Анталія і своя річка. Головне – безкоштовно. Вінницькі пляжі сьогодні готуються до купального сезону. Трохи менше, як за місяць, він розпочнеться. Сьогодні у місті нараховуються три офіційні зони відпочинку. Це пляж Хімік, Центральний та Гонти. Наразі там починають чистити прибережну зону від сміття, а вже за тиждень водолази візьмуться за обстеження дна річки. Почистять його від бруду та мулу. У відділі утримання об'єктів благоустрою кажуть, чого тільки не достають. І склянки, і металеві предмети. А минулого року серед трофеїв опинилась брила бетону. Також водолази замірюють глибину акваторії, аби визначитися з місцями для купання дітей і відгородять їх буйками. До 10 травня на пляжі встановлять стаціонарні туалети, роздягальні та душові. Там, як завжди, чергуватимуть медики та рятувальники. Це буде внесено в паспорт пляжа. Так що з 15 числа травня ми плануємо відкрити пляжний сезон. Якщо буде погода дозволяти більш-менш, значить, пляжі будуть готові ще раніше. У дитячій школі мистецтв готувалися до Великодня. Там провели майстер-клас з писанкарства. Дітей вчили розмальовувати писанки за давніми традиціями, під українські пісні та народні інструменти з чистими помислами та відкритою душею. До них приєдналась і наша Тетяна Орлова. Зелений та жовтий – такі кольори обрала для своєї писанки Марина. Для дівчинки вони означають прихід весни. Розписом пасхальних яєць займається вже четвертий рік. Каже, найскладніше – не розбити їх під час роботи. Малює Марина із задоволенням, а потім дарує обереги. Мамі, папі, вчителям, подругам.
На майстер-клас по виготовленню пасхальних атрибутів в міську школу мистецтв прийшло немало охочих – дорослих та дітей. Знавці народних традицій розповідають, раніше жодна людина не залишалась без писанки на Великдень. Цей оберіг зберігали в хаті під образами. Розписували яйця лише жінки, і тільки вночі, коли уся родина спала і ніхто не відволікав. Інакше писанка вважалась зіпсованою. Процес створення писанки починався з молитви, з очищення. Жінка вбиралася в чистий світлий одяг. І розписуючи кожну писанку, жінка промовляла молитви. Кожен символ, кожен колір мав значення. Традиційно малюнок наноситься на яйце за допомогою воску, писачка та свічки, способом так званого перекривання фарб. Робота кропітка і тривала, аби писанкарям було веселіше, їх розважали вихованці школи читанням віршів, співами та народною музикою. Писанковий дивосвіт – це вже традиційне для нашого закладу свято, яке ми свій час започаткували. Ну, я пам'ятаю, що це ми були перші в місті тоді, а серед мистецьких навчальних закладів, то до цього часу ми, по-моєму, єдині, що проводимо в такій формі, масовій формі, такий, ну, будемо казати, музично-художньо-театралізований захід. Під час нього влаштували і великодній ярмарок. Продавали виготовлені дітьми та викладачами писанки. Зібрані гроші перерахують на акцію «Серце до серця». Цьогоріч вона направлена на допомогу дітям з проблемами зору. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Це всі новини. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра традиційно о 19:00. Наші матеріали можна побачити в інтернеті, адреса ресурсу на екрані. Прогноз погоди далі і бережіть себе та своїх рідних. 18 квітня у Вінниці мінливо хмарно, без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура вночі становитиме плюс 5, плюс 10, вдень 17-22 градуси тепла.